Радіус розколку даного вибухонесничного предмету складає близько 850 метрів. Тобто зараз проводяться роботи щодо її підняття, обстеження прилеглої території. Якщо факт, якщо вибухонесничний предмет не виявляться, піротехніки будуть возити авіаційну бомбу на безпечне місце та для її знищення. Зазвичай це кар'єр, який знаходиться подалі від населених пунктів, який приспособлений для такого роду робіт.